Урочистості до Дня вчителя, які відзначають в Україні в першу неділю жовтня, відбулися в обласній філармонії. Цього року в особливому форматі і з дотриманням соціальної дистанції. Хмельничанка Наталія Вікарна у професії понад 30 років завдяки своїй вчительці. Ті уроки, які вона проводила, дали мені натхнення, поштовх і бажання теж стати вчителем. Дуже люблю дітей, дуже люблю з ними працювати, спілкуватись, бо в мене такий предмет – література, предмет, пов'язаний з життям. Дуже багато ми з ними розмовляємо, проводимо паралелі, і це дуже цікаво. Грамоти Хмельницької міської ради до Дня вчителя нині вручили 13 педагогам. Директор ВПО номер 4 Сергій Михайлов каже, у нього подвійне свято. По-перше, це День працівника освіти та 80-річчя професійно-технічної освіти України. Сьогоднішня нагорода – це визнання Хмельницької міської ради всього колективу Вищого професійного училища номер 4 міста Хмельницького. Це визнання того, що ми рухаємося у правильному напрямку. Це надихає нас на подальші звершення. Майбутній випускник має бути конкурентно спроможним і компетентним, переконаний міський голова Олександр Семчишин. І завдання педагогів – від дошкільної до вищої освіти навчати застосовувати знання на практиці. Освіта ж залишається однією з пріоритетних галузей міста. Ми були першими, хто на вагу за престижність поставили максимально. З 1 вересня коштом міських платників податків, міського бюджету насправді піднята заробітна плата, бо хтось просто говорить. А власне наше завдання робити це реальністю. І надбавку за сумлінну працю ми в чергову, в п'яте поспіль забезпечуємо. Бо ми не живемо якимись датами чи якимись особливими роками. Ми працюємо вдовго і живемо вдовго для того, аби освіта від нас відчувала підтримку завжди. Професійне свято цієї неділі відзначатимуть майже 5 000 освітян Хмельницького. Діти, діти, будуть завжди. Ірина Аріон, Валерій Талиховський. Новини міста.